Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Ми неодноразово робили відеозаписи про пісню із піснею. І сьогодні я знову ж, але вже зовсім трошки, не зовсім, в іншому трошки плані, хочу повідати і підкреслити, що пісня, вона ж як доля. Ви знаєте, з дитинства запам'яталися мені, і до цього часу на поличках пам'яті зберігаються дуже багато пісень. І я просто дивуюся, як можна в одній пісні відобразити побут, почуття, переживання. Кажуть, що це тільки так може народ український. І це правда. Ну, першу пісню знають усі. Мабуть, що знають. Це вважається вона весільною і виконується в кінці обряду. І я фрагментик заспіваю, повідаю далі про інше. Отже, де б я не ходила, де б я не була, я своєму батькові дякувала. Дякую тобі, тату, що збудував мені хату, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, тату, що збудував мені хату, більш не будеш, не будеш. Так само дякувала матері. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, чуєте? Обов'язки родинні. Хату збудував, а матуся будила. А сестриці за що дякувала, наречена? Молода, як нас кажуть. Дякую тобі, сестро, що косу чесала чесно. Більш не будеш, не будеш. А брат, ще ж брат є. До речі, в народних піснях брат особливу роль відіграє. Такий він добротворець, такий, що завжди стане на захист і своєї сестрички і прийде на допомогу. Так от, братові подяка за те, що дякую тобі, брате, що приводив хлопців в хату. Більш не будеш. І навіть порогам батьківської хати дякувала наречена за те, що в них збивали хлопці ноги. Ось така народна пісня, невеличка, нараз, як нас люблять казати. Але ж дивіться, скільки моментів вона зачіпає. Ця пісня відома. А далі я хочу зупинитися ще на одній пісні, яку я чула в своєму селі Нападівка, що на Старокостянтинівщині. Крім того села, я її ніде не чула. Ну, вона така, знаєте, але вам судити. Багатопланова і разом з тим, судіть самі. Ви чула я через люди, ой, чула я через люди, що батенько в гостях буде. Довго я ждала, цілу ніч не спала, ворітечка починяла. А батечко їде, їде, і до мене не заїде. Ніч моя темна, ще й зіронька ясна, яка ж моя доля нещасна. Чула вона через люди, що матінка в гостях буде. Так само довго чекала, цілу ніч не спала, ворітечка починяла. І матінка їде, їде, а до неї не заїде. І сестра їде, їде, і до неї не заїде. І так само ніч її темна, ще й зіронька ясна. Яка ж її доля нещасна? Аж нарешті чує вона через люди, що братічок в гостях буде.
А братічок їде, їде, а братічок їде, їде, і до мене він заїде. Ніч моя темна, ще зіронька ясна, яка ж моя доля прекрасна. Ви звернули увагу? Там доля нещасна, тут доля прекрасна. От що таке стосунки в родині, от що таке чекання, любов і повага. Коли думаю про народну пісню, завжди вважаю, що це отой скарб, який не перестає, і який нам треба берегти і далі-далі нести через віки. Я сьогодні з великою насолодою і задоволенням хочу назвати деякі колективи, які відомі не лише на Славутщині, а й в Україні та за її межами. Народні колективи «Щедрик», народний колектив, фольклорний гурт «Щедрик», так само фольклорний народний колектив «Перлинка». І люди ще й досі пам'ятають народний хор районного будинку культури «Поліська перлина», який побував і на сонячних кларнетах, і в Болгарії, і виступав на сцені «Україна» в Києві, і тішив глядачів, слухачів на багатьох сценах міста, району, області та України. Керівником його була відома, талановита, обдарована Надія Олександрівна Федорчук. Щаслива, що мала нагоду цьому хорі співати. І дуже-дуже надіюсь, що ці колективи не зникнуть, що їхня гарна дослідницька праця, що їхні голоси звучатимуть довго-довго, на зміну одним будуть приходити інші. Хай так буде, нехай живе народна пісня. Душа наша і наша доля. Тримаймось.